Підприємство «Тернопільміськ теплокомуненерго» розпочало процес встановлення теплових лічильників на будинках та індивідуальних теплових пунктах, що дозволить вести облік теплових витрат у помешканнях тернополян. Суттєво зекономить витрати і утеплення зовнішніх стін будинків, однак воно повинно бути комплексним, тобто не окремої квартири, а всього будинку. Загалом обласний центр готовий до опалювального сезону на 99%. Відповідно до правил технічної експлуатації теплових установок і мереж та правил підготовки теплового господарства до опалювального періоду підприємством розроблені графіки ремонту. І відповідно до цих графіків підприємство виконало ремонт на 99%. Котельні, центральні теплові пункти, індивідуальні теплові пункти готові на 100%. Наразі проводяться роботи по підготовці теплових мереж. По вулиці Коновальця проводиться розкопка, де замінюється теплова мережа на попередньо ізольовані, на Злуки 29 та на вулиці Мазепи. До кінця тижня, можливо, ще частково і захопить наступний тиждень, ці роботи будуть виконані і мережі будуть готові до опалювального сезону. Частково вже заповнені деякі будинки хімічною водою. Це все лягає на плечі балансоутримувачів, тобто приватних підприємств ЧЖЕКів. Вони на сьогоднішній день відповідають за внутрішні будинкові мережі.